вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. У Запоріжжі стартувало відновлення будинку на Сталеварів 16, який зруйнувала ворожа ракета. Деталі у випуску. Як у Запоріжжі укриття ремонтують, розкажемо за мить. Картина, що світяться в темряві. В обласному художньому музеї відкрилася персональна виставка запорізького художника Андрія Шмиріна. Деталі про експозицію у випуску. Понад 20 пошкоджених будинків, розбиті зерновози та приміщення для зберігання збіжжя. В ніч проти неділі армія РФ знову обстріляла Кушугум ракетами С-300. Мешканці селища оговтуються від обстрілів. Подробиці в наступному сюжеті. Ворог не дає спокою мешканцям прифронтових населених пунктів ні вдень, ні вночі. На вихідних російські терористи вчергове вгатили по Кушугуму. Перший приліт стався близько 3-ї ночі, в час, коли всі люди спали. Стався такий вже потужний вибух, і полетіли вікна, полетіло стекло, попадали горшки з квітами, і ми зрозуміли, що прилетіло десь зовсім недалеко. На щастя, обійшлось без людських жертв. Проте мешканці прифронтового Кушугума підраховують матеріальні збитки, перебуваючи у важкому емоційному стані. Наслідки, ви самі бачите, вікна, двері, тріщини по дому, штукатурка, все це посипалось. От і все. Люба людина може злякатися від таких звуків. Хоч і опит є, але все одно злякався. Постраждали не тільки приватні будинки, але й місцеве підприємство, зокрема приміщення для зберігання зерна та пілет, а також автотранспорт. Пан Василь працює водієм на вантажному автомобілі. Його машину ремонтували з березня. За цей період вклали в неї 500 000 гривень. Тепер зерновоз вщент зруйнований. Ми хотіли їхати на новий сезон робити. Ну і рашики прилетіли. Якось так, по-другому ніяк. Все, ми її отремонтували повністю. В цілому через обстріл пошкоджено понад 20 житлових будинків. Лагодити їх мешканці Кушугума почали власноруч. В селищній раді постраждалим виділили плівку та плити ОСБ, аби тимчасово закрити вибиті вікна та двері. Роботи з відновлення тривають. Вадим Сорвін, Антоніна Богуславська, телеканал МТМ. Переходимо до оперативної інформації на запорізькому напрямку. Минулої доби ворог вкотре тероризував мирні населені пункти. Завдав понад півсотні ударів з різних видів зброї, обстрілявши 14 міст і сіл регіону. Додалися 38 повідомлень про руйнування цивільних об'єктів. Вночі в Преображенці фахівців рятували з-під завалів будинку 73-річного чоловіка та 77-річну жінку і оперативно передали постраждалих внаслідок ворожої атаки медикам. На тимчасово окупованій території Запорізької області місцеве населення продовжує чинити спротив ворогу. У Бердянську окупанти вбили 2 16-річних хлопців за їхню проукраїнську позицію. Минулої суботи Тигран Оганісян і Микита Ханганов знищили російського військового та колаборанта поліцейського. Після перестрілки загарбники заявили про ліквідацію юних партизанів. Двоїх точно. Все, це смерть, пацани. Прощайте. Двоє 16-річних хлопців стали героями. Останніми словами одного з них було «Слава Україні». Не вистачає слів, щоб описати почуття гордості за юнаків, які чинили опір окупантам. Але водночас переповнює відчуття ницості, підлості та цинічності щодо країни-терориста. Адже про що говорити, коли окупанти можуть дозволити собі вбивати неповнолітніх, вбивати дітей? На запорізькому напрямку ворог зосереджує основні зусилля на недопущенні просування наших військ, безуспішно намагаючись відновити втрачене положення у районі Новодарівки. Натомість наші сили оборони продовжують наступальну операцію на Мелітопольському та Бердянському напрямках. За минулий тиждень площа звільнених територій збільшилась на 17 квадратних кілометрів і становить 130 квадратних кілометрів, повідомила заступниця міністра оборони Ганна Малєр. На Таврійському напрямку ворог протягом минулого тижня 148 разів атакував наші позиції. Зафіксовано 3861 обстріл. Якщо скласти кількість ворожих обстрілів на сході та півдні, то вийде більше 10 тисяч обстрілів на тиждень. Це фактично цілодобово і щохвилини.
Переходимо до оперативної інформації по Україні. З самого ранку ворог вкриває вогнем житлові квартали Херсона та Антонівки. Через ворожі обстріли горіли житлові будинки, пошкоджено водопровід, газогін та об'єкт критичної інфраструктури. Пожежі вже приборкали рятувальники, а вночі російські терористи атакували південь України. Під прикриттям грози і потужного шторму ворог спрямував з акваторії Чорного моря шахеди і ракети типу «Калібр». Два калібри і чотири дрони камікадзе збиті над Одещиною. Одна ракета влучила у складське приміщення в Одеському районі. Внаслідок збиття уламки дронів впали на відкриту територію, а вибуховими хвилями понівечено вікна в багатоквартирних будинках прибережної зони. Даних про постраждалих не надходило. Потерпала від ворожих атак й Донеччина. Серед ночі росіяни завдали 4 ракетні удари по Дружківці. Внаслідок обстрілу пошкоджено 2 багатоповерхівки та 2 приватні будинки, а також перебито водопостачання. На Донецькому напрямку пошкоджено 6 приватних будинків у Курахівці. Авдіївка ввечері зазнала артобстрілу, а на світанку – обстрілу з градів. Снаряди влучили на територію 3 вулиць. У Єлизаветівці Мар'їнської громади пошкоджено будинок, перебито лінії електропередач. На Горлівському напрямку одна людина поранена у Сухій Балці Торецької громади. Тим часом наші захисники тримають оборону та дають відсіч окупантам. Генштаб підтверджує ураження живої сили та техніки противника. Підрозділ ракетних військ і артилерії протягом доби уразили 2 пункти управління, 3 райони зосередження особового складу та військової техніки, 4 склади боєприпасів, станцію РЕП, 10 артилерійських підрозділів на вогневих позиціях та ще 3 важливих цілі противника. За минулу добу підрозділи Сил оборони України ліквідували 950 російських окупантів, також ворог втратив 1 танк, 14 бойових броньованих машин, 21 артсистему, 10 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 16 автомобілів та 5 одиниць спеціальної техніки. До 140 тисяч людей планують евакуювати з Запоріжжя та регіону, якщо трапиться надзвичайна ситуація на АЗС. Про це під час брифінгу повідомив очільник обласної військової адміністрації Юрій Малашко. За його словами, зона евакуації сягатиме 50 кілометрів, до неї входитимуть 2 громади регіону – Долинська та Білинківська, а також частина 2 районів Запоріжжя – Хортицького та Дніпровського. Нині в регіоні тривають штабні навчання, під час яких фахівці розробляють план дій для будь-якого сценарію. Евакуація населення буде потрібна тільки в разі найгіршого. Людей організовано вивозитимуть залізницею та автобусами. Влада не виключає і створення коридору для вивезення людей із тимчасово окупованих територій області. Відпрацюють спецслужби також і систему сповіщення населення, тестову версію якої днями могли спостерігати запоріжця. Також тестуватимуть і сповіщення за допомогою сирени. Одна з таких порад – це у разі отримання тих чи інших повідомлень включати всі необхідні ресурси, де можна прочитати про те, що необхідно робити. Ми будемо всю інформацію надавати зразу. В тих містах, наприклад, там, де Оріхово, Ляйполе, там залишилось здебільше вже люди, які літнього віку, да? І у них гаджетів, там, смартфонів немає. У них звичайні кнопочні телефони, але вони не отримують повідомлення і тривоги вони собі не поставлять. Такі смс їм все ж таки будуть зберігати життя. На сайті Запорізької обласної військової адміністрації ви можете знайти необхідні поради щодо того, як потрібно діяти в надзвичайній ситуації. Очільник області Юрій Малашко заспокоїв, нині ситуація контрольована, тому причин для паніки немає. Проводити йодну профілактику та передчасно покидати свої домівки не варто. Рівень радіації у нас також в нормі, відповідає рівень води в ставку охолоджувачу дорівнює 16,6 метрів. Це достатньо для того, щоб якраз охолоджувався наш 5-й реактор, який зараз знаходиться в гарячому охолодженні. Більш того, на Запорізькій АЕС знаходяться представники МАГАТЕ. Тобто загроз поки що ми не бачимо. У Запоріжжі попрощалися з почесним громадянином міста Володимиром Грищенком. Федосійович, як його називали усі рідні та друзі, родом з Чернігівщини, проте майже все життя присвятив Запоріжжю. Він пройшов шлях від звичайного робітника до першого заступника міського голови. Понад 20 років Володимир Грищенко невпинно вдосконалював наше місто. Будував будинки, дитячі садки та школи, дороги, площі, транспортні розв'язки та мости. За добросовісну працю, служіння місту Володимир Федосійович відзначив
відзначений почесним званням «Заслужений будівельник України», а також медалями за бездоганну службу та за особистий внесок у розвиток міста. Колеги згадують його як мудрого та справедливого наставника, вірного друга та люблячого сім'янина. Запоріжці ж його запам'ятають як доброзичливу людину та щирого патріота України та нашого міста. Олексій Васильович був дуже відповідальний особа, дуже відповідальний. Кожне завдання, кожне якесь там маленьке завдання він виконував на 100%. І знаю, що вам не давав спокій нікому. Він мені заходить і каже, я беру на себе, а ви не втручайтеся. Я їх достану всі, результат буде 100%. Така була людина, і більше нічого не можна говорити про це. Так що, друзі, будемо пам'ятати Фесеєвича, тому що він дійсно справжній наш друг. Побудувати наново. У Запоріжжі стартувало відновлення будинку по вулиці Сталеварів, 16. Нагадаємо, у жовтні 2022 року в нього влучила російська ракета. Наразі підрядники займаються підготовкою до демонтажу понівечених конструкцій. Попередня мета – відновлення стін та даху до початку опалювального сезону. Що передбачає проєкт з відновлення та який вигляд матиме будинок після реконструкції, дізнавалась наша Наталія Юр'єва. Це будинок за адресою вулиця Сталеварів, 16. В нього влучила російська ракета. Внаслідок атаки третій під'їзд було зруйновано. Наразі ж тут стартували роботи з реконструкції будинку. Відновленню, за оцінками експертів, підлягає 21 квартира. Це один із 4 будинків, які ми виділили бюджетні кошти на відновлення. На цей будинок виділено порядка більше 27 мільйонів. Також зараз працюємо, що дофінансування, або це буде гроші держави, або це міжнародних партнерів. Але гроші на перші етапи роботи у нас є. Вже провели деконсервування. Зараз вже підрядна організація починає працювати. Відповідно до проекту планується повністю демонтаж третього під'їзду, відбудова третього під'їзду шляхом відновлення із монолітного бетону і заповнення із газобетону. Усі технічні питання якби врегульовані. У нас є повна взаємодія між підрядною організацією, між керуючою організацією. Всі роботи виконуються відповідно до проєкту, який передбачає заселення перших мешканців вже у 2024 році. Першочергове завдання – зведення каркасу будинку до початку опалювального сезону. На зараз у нас запланований етап, він виконується, це розбудова, да, тимчасового покриття. Ви бачите, зараз це підготовчі роботи до демонтажних робіт. Це ми приступаємо на наступному тижні. Подальшому вже будемо бачити, вже по конструктиву ми працюємо з проєктною організацією сумісно, да, виконуємо роботи. І наше завдання, щоб ми до початку холодів, тобто до опалювального сезону, щоб ми могли запустити системи для того, щоб вже на наступний рік вже робити внутрішні роботи. Зустрівся очільник міста із мешканцями будинку, щоб обговорити усі нюанси подальших робіт та відповісти на нагальні запитання. Зокрема, людей цікавило, чи можна забрати речі зі зруйнованих квартир. Будь ласка, визначте, з якою датою, коли ви готові буде зібрати своє майно, ми організуємо службу, щоб вона допомогла вам, тому що де потрібна буде допомога, це техніка, люди для того, щоб вивезти ці речі, тому що досі там небезпечно. Тому, будь ласка, у вас є бажання, контактуйте з вашими хлопцями, які тут є. Ми тоді будемо організовувати, залучати комунальні підприємства для того, щоб все зробити. Цікавило людей і чи будуть відновлювати дах та фасад усього будинку, а не лише зруйнованої частини. Адже їх теж посікло уламками і зараз це завдає незручностей мешканцям будинку. Покрівля запланована металочерепицею всі 3 під'їзди. Це сучасний матеріал, яким виконується покрівля на будинках. Це раз. І не про який шифер, який вже в Європі давно заборонений. Мова не йде. Це два. У вас утеплення двох верхніх поверхів виконано не по нормативам.
там пенопласт 50 мм, а в проєкті у нас передбачено 150 мм утеплення мінватою. І цей проєкт пройшов експертизу, це все по нормативам, і це буде повністю будинок. Як зазначають у міськраді, протягом усього часу реалізації проєкту на місці працюватимуть спеціальні комісії. Вони слідкуватимуть за ходом виконання робіт та обліковуватимуть квартири, що також постраждали від обстрілу, але не є зруйнованими або непридатними до життя. Останній етап робіт – благоустрій прибудинкової території. Після нього будинок матиме ось такий вигляд. У міській раді сподіваються, до кінця 2024 року у відновленому під'їзді знову кипітиме життя. Наталія Юр'єва, Олександр Гоц, телеканал МТМ. Відремонтовано укриття «Запорука спокою мешканців» у рамках міської програми розвитку цивільного захисту населення за адресою вулиця Олександра Матросова, 15А, провели капітальний ремонт укриття. Мешканці будинку кажуть, сховищем користуються не лише вони, а й сусіди з будинків, що розташовані поруч, оскільки розраховане воно на сотню людей. Як виглядає укриття після капітального ремонту, бачили наші журналісти. Эта установка очень ценная для нас, потому что она делает и чистый воздух, и теплый, и холодный, увлажняет, если сухо, и наоборот, если влажно, осушает. Поэтому здесь очень много функций. Функции программа времени включения, выключения, можно настроить, это целый компьютер, можно настроить и вообще к ней не прикасаться. Ця маленька коробочка – мозок укриття, що розташоване за адресою вулиця Матросова, 15А. Нещодавно його повністю оновили в рамках міської програми розвитку цивільного захисту населення. Займались реконструкцією співробітники «Запоріжремсервісу». Було проведено відновлення усіх важливих комунікацій, інженерних мереж. Було завезено меблі – це двоярусні ліжка і інвентар для проведення прибирання у приміщенні. Провели оздоблювальні і монтажні внутрішні роботи, і ділянки інженерних мереж, які були застарілі або в незадовільному стані, їх було замінено. Оновлене укриття – це порятунок не лише для тих, хто проживає у цьому будинку, а й для людей із сусідніх. Мешканці багатоповерхівки зізнаються, на початку великої війни на сховище було боляче дивитись. Ну, во-первых, у нас не было ни кровати, ни столов. Мы самоорганизовались, когда началась война. Сами покупали лампочки, сами покупали сантехнику. Вот. Ну и сами достали деревянные поддоны для того, чтобы как-то людям можно было ночевать. Ну а сейчас, благодаря нашей городской власти, благодаря Запорожремсервису, что они в такое вот тяжелое, сложное время для нашей страны, военное время, сумели организовать ремонт вот, и благоустроить наше бомбоубежище. Мы им очень благодарны. Мы сначала решали, делать нам, не делать, а потом подумали, а чего не делать? Потом, после войны, у нас будет такое прекрасное помещение. И решили делать. Конечно, у нас уже было все устроено, быт. Ну, все поломали. И дали возможность людям отремонтироваться. И вот сейчас такая красота у нас. У Запоріжремсервісі зазначають, наразі основна проблема – вберегти майно, як приватне, так і комунальне, від розграбування. Адже на самому початку Великої війни місцеві мешканці зіштовхнулись з тим, що вентиляційні труби з підвалу були викрадені. Ми приїжджаємо, перевіряємо, контролюємо і закликаємо мешканців допомагати, пильнувати, якщо сторонні особи в приміщенні або біля укриття, можна навіть повідомляти правоохоронні органи, аби все залишалося цілим. Адже у підвальних приміщеннях не лише матеріальні цінності, які і місцеві мешканці розмістили задля комфорту, а й проходять важливі комунікації, які забезпечують життєдіяльність будинку. Розкрадають, на жаль, частини, арматуру, деталі, а це може призвести до дестабілізації роботи всіх систем і життєзабезпечення будинку. Також задля безпеки за укриттям закріпили майстриню, яка зможе у телефонному режимі вирішити питання, що стосується роботи укриття. Її номер для зручності закріпили на вхідних дверях під'їзду.
Цей будинок знаходиться на території, за яку вона відповідає. Контактні дані ми розмістили біля вказівників укриття, задля того, якщо виникнуть якісь питання щодо функціонування укриття, якщо воно зачинене за якихось причин, за телефоном у будь-який час до майстра можна звернутися, і це питання буде якнайшвидше вирішено. Самі ж мешканці укриттям задоволені і порівнюють його з готелем. Наступний крок покращення – точка Wi-Fi, аби багатогодинні тривоги можна було перечекати за улюбленим серіалом. Наталія Юр'єва, Станіслав Єфремов, телеканал МТМ. Незаконний обіг зброї, ДТП з нетверезим водієм та загоряння автівки. Про це та інше у нашому відеодайджесті. Зберігав вдома 8 гранат для подальшого продажу. Міні-арсенал виявили поліцейські у мешканця Приморського. За словами правопорушника, гранати він знайшов на узбережжі Каховського водосховища. У минулому чоловік вже мав кримінальний досвід. Наразі йому загрожує до 7 років позбавлення волі. У Гуртицькому районі водій на великій швидкості врізався в стовп, через що отримав легкі тілесні ушкодження. Чоловік за кермом був нетверезий, це підтвердив огляд лікаря-нарколога. Правоохоронці склали на порушника адміністративний протокол. В одному з районів міста сталося загоряння автівки. Рятувальники встановили, що горить моторний відсік машини і швидко загасили полум'я. На щастя, все обійшлося без постраждалих. Побив чоловіка та забрав його телефон. Свідки події не розгубилися та самостійно затримали злодія, а потім викликали патрульних. Порушником виявився 35-річний місцевий мешканець. Під час поверхневої перевірки в нього виявили гаджет потерпілого. Наразі правоохоронці встановлюють обставини події. Понад сотня сімей завітала на свято до Запорізького театру «Ляльок». Захід для вимушених переселенців влаштували доброчинці громадської організації «Весела Райдуга». Проходила зустріч у формі казкового квесту, ідею якого запропонували самі діти. Як це було, бачила Тетяна Пода. На майданчику біля лялькового театру в такті з рухливою музикою. Так розпочалось свято для маленьких переселенців, влаштоване запорізькими доброчинцями. Ініціаторами ж квесту стали самі діти, які напередодні запропонували ідею волонтерам. Вони це придумали, вигадали та створили. Ми долучили спонсорів, волонтерів і зробили цей казковий квест, де діти переодягались в казкових героїв та придумували і вигадували загадки. До свята долучилось більше сотні сімей. Це вимушені переселенці із тимчасово окупованих територій Запорізької області. Всі вони проходили різноманітні локації, що працювали біля театру. Найбільше дітлахам сподобався квест. Казкових героїв відшукували, да? Сподобалось тобі? Да. Виповняли завдання. Ми пройшли квест, казковий квест. Ми там відповідали на загадки, скакали на скакалках. Ну, нам цікаво. Ми вже на другому святі на їхньому, нам дуже подобається. Діти в захваті. Велике їм дякуємо, що вони за нас не забувають і запрошують наших діток. Із цікавістю діти доєднались і до арт-терапії. Тут вони за допомогою паперу та фломастерів створювали веселу гусінь. Я використовую елементи арт-терапії, тобто в творчості з паперопластики. Діти роблять власноруч поробки, а далі, якщо виходить, ми ще поспілкуємося, діти розкажуть про свій настрій, і я розраховую на те, що діти здатні самостілюватися. Далі на малечу чекала театральна вистава під назвою «Грензель і Гретель» за казкою братів Грім. На сцені малеча мала змогу побачити різноманітних казкових персонажів у фантастичних декораціях. Почалось дійство у хатині родини Грензеля та Гретель. Хлопчик, який почув, що розмову батьків, вони дуже бідно жили і не було чим годувати діток. І мама була дуже схвильована цим. І почувши розмову, він вирішує і тікати з дому. А сестра теж, щоб його не залишити, йде за ним. Це така, я б не сказав, весела, навіть не весела вистава, але вона філософська, я б сказав. Це вистава про те, що не треба шукати щастя десь. Воно у вас на подвір'ї. Просто треба зрозуміти це.
Ця лялькова вистава стояла на паузі кілька років, тому актори радіють її поверненню на сцену. А ще їм приємно демонструвати своє мистецтво маленьким переселенцям, адже дітям такий відпочинок зараз надзвичайно потрібний. За останні півтора року театр у співпраці з волонтерами провів вже не один благодійний захід. Це вже не вперше відбувається. До нас звертаються організатори таких свят, і ми любо надаємо їм і будівлю нашу, і апаратуру, тому що діти є діти, і діти не повинні відчувати, що у нас в країні зараз таке горе. У нас вже Васильівська громада організовувала, зараз Дніпрорудненська, і із різних сел також звертались. Додому дітлахи пішли не з пустими руками. Окрім незабутніх емоцій, доброчинці вручили їм символічні подарунки. Тетяна Пода, Владислав Ващенко, телеканал МТМ. Картина, що світяться у темряві. В обласному художньому музеї відкрилася персональна виставка запорізького художника, майстра гірських пейзажів Андрія Шмиріна. Виставка присвячена 70-річчю видатного українського альпініста Владислава Терзеула. Про унікальні картини – далі в сюжеті. Український альпініст Владислав Терзеул – один з небагатьох у світі зумів підкорити 14 найвищих гір нашої планети, зокрема Еверест. І все це без додаткового кисню. На кожній вершині екстремал встановив прапор України. Сам, на жаль, загинув під час спуску з останньої вершини – гори Макалу у 2004 році. Подвиг альпініста так надихнув запорізького художника Андрія Шмиріна, що він сам встановив рекорд України першим у світі, намалювавши усі 14 вершин восьмитисячників. У 2018 році колекція картин занесена у Книгу рекордів України. Андрій в 2018 році представляв свої роботи, показував в Києві, і за ту велику виставочну діяльність і роботи він був занесений в Книгу рекордів України як художник, який показав такі величезні картини за масштабністю і показав всі 14 восьмитисячників нашої планети. На виставці представлено 18 картин Андрія Шмиріна. Серед них і масштабні полотна розміром від 2 до 3 метрів. Художник постійно шукає нові технічні прийоми, експериментує з матеріалами та вміє креативно презентувати свої твори, використовуючи музичний супровід. Також на выставке представлена новая технология, которая разработана мною в январе 2023 года, в этом году. С применением, картина написана некоторые, с применением флуоресцентных красок, которые очень не советуют использовать в классической живописи. Мне удалось объединить класичний реалізм з сучасним мистецтвом, об'єднати це в одно ціле. На відкриття виставки прийшло багато поціновувачів таланту Андрія Шмиріна. Серед них і пан Володимир. Він і сам турист. Тож гірські пейзажі, представлені на вернісажі, йому дуже відгукуються. Я дуже люблю, пишаюсь, сказати, талантом Андрія Шмиріна. А знаєте, от це совміщення музыкальных способностей, и художественных, он художник, с большой буквы. И я с удовольствием посещаю вот такие презентации, захожу сюди смотреть ці картини. Побачити унікальні картини Андрія Шмиріна на власні очі та надихнутися майстерністю автора можна в художньому музеї до 16 липня. Оксана Чуприна, Антон Бондаренко, телеканал МТМ. Понад 100 студентів Національного університету «Запорізька політехніка» та фахових коледжів отримали сертифікати на грошову премію в рамках міської програми підтримки обдарованої молоді. Їх вручили молодим людям, які мають високі досягнення у навчанні, науковій роботі, спорті, мистецтві, волонтерській та громадській діяльності. Цього року у міському бюджеті на таку матеріальну підтримку заплановано понад 3 мільйони гривень. Деякі винагороди виплачують разово, а, приміром, 13 спортсменів, які стали призерами чемпіонатів та Кубків світу і Європи, мають щомісячну стипендію від міста. Загалом цьогоріч відзначають майже 1000 молодих та талановитих.
Я голова студентського самоврядування на своєму факультеті, тобто ми створюємо як факультетські заходи, так і допомагаю в організації університетських. Сертифікат, на щастя, важливо для і приємно для себе особисто, і, звичайно, кожного разу приємно бачити адміністрацію нашого міста, з нею спілкуватися, задавати їй питання, тому що це гарна можливість для всіх активістів дізнатися щось нового для себе. Тут дійсно присутні ті, хто мають гарні оцінки, гарно навчаються, але і спрямовують свою діяльність саме на розвиток студентоцентризму, студентського руху, творчих здібностей, спортивної майстерності. Тобто це представництво активної молоді Запорізької політехніки і безпосередньо міста Запоріжжя. Тому я хочу, щоб ви дедалі рухались вперед і були більш сміливими до реалізації і пошуку нових ідей. Особисто вручив сертифікати студентам Запорізької політехніки очільник міста Анатолій Куртєв. Він привітав молодь з їхніми творчими та науковими успіхами та побажав не зупинятись на досягнутому. Вам побажаю все ж таки, щоб ви свій талант, всі свої здібності залишили саме в місті Запоріжжя. Поїдьте, подивіться, досвіду наберіться і повертайтеся і розвивайте Запоріжжя і Запорізьку область. Тому що у Запоріжжі є дуже великий потенціал. І ви саме його повинні розвивати. Тому бажаю вам наснаги, бажаю вам творчих і наукових успіхів. Слава Україні! Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Зустрінемось на телеканалі МТМ.